вашу право, потому что, кажем, молодые, красивые, тетя Варя молодая, красивая, пожалуйста, да? Шкурочка есть? Ну, покажи, что есть. Ну, что, только чуть-чуть покажи. Почем она? 150 килограмм? 120. 120. Дайте я хоть, подождите, пока. Бачите шкурочку? Что с вами такое? Что вы сегодня, вас что, сглазали? Дивіться, от у мене просто не хочу лишній раз кусати, тому що ще на настоящий цемент зуби не поклала. Поставлю на настоящий цемент і буду гризти. Я її просто обожнюю. Вона така класна шкурочка, як наша тетя Валечка. Тетя Валя нас учить жінка огонь. Дивіться, а ну покажіть. Ні, ну я поки не хочу, ну тетя Валя. Дивіться, філеєчки. Наташенька, в неї алергія на шкурку. У неї вона тільки любить, ви знаєте, вона Галя Балована. Вона така не їсть, вона любить філеєчку. Так? О, ну то так. Філеєчка? Наташечка, Світочка, дайте Наташечку. О, 550 можна і поїсти. Світочка, шкурочку, Наташка, філеєчку. Ну, понятно, тетя Валечка. Так що, любочки мої, який номер телефону? 066. Так, туди дивіться, не на мене, моя рідна. 42-72. І тетя Валя вам відправить і шкурочку, і до шкурочки. І що ви захочете? Про шкурочку розказала. Іди сюди, Борисовна. Так, отримали привітульки. Привітульки у світульки. Ми їх отримали. Це що внизу там, Костик? Рибка, так? А, кстати, ми отримали рибу на дворі дідусь, я вам її не показую. Получили, Борисовна, ми отримали 20 ящиків. 20 ящиків рибульки. Просто на дворі дідусь, я не хотіла, щоб Костик її піднімав, опускав. Значить, дивіться, така креветка 500 гривень за кілограм. Це однакова, як моя ящика. Дивіться, вона йде суха-суха заморозка. 500 гривень за кілограм, обалденні креветулечки. Значить, дивіться, ви її варите 15 хвилин, головочку відриваєте, обсасуєте її курочку, знімаєте панцир, ложите в рочик, пивом запиваєте. Просто за 500 гривень це творіння чудес. Вона шикарна. Так, Борисовна, ви сиди. Морський коктейль, 250 кілограм, суха заморозка, мідії, ропани, лангусти. Що хочете в ньому? Я хочу збор. Збор. Ну ви знаєте, що морського коктейль. Потім, Борисовна, йди сюди. І, значить, це все. Так, креветочка, да, зайка. Боже, а креветка, а креветулька, диви, суха заморозулька, диви. Борисовна, бачиш? 500 гривень за кілограм. Обалденно класний креветульки у світульки. Так, морський коктейль. Є це що, лапочка моя? То хек. Хек. Хочу показати хек вам. Дивіться, хек, суха заморозка, така о палочка. Лапочка, а чого ти, зайчик, хек не достав, не відкрив? Хочете мені, подивіться на цей хек. Хек іде переложечка, дивіться. Він іде переложка, суха заморозка. Ті крупненькі, хорошенькі, дивіться. Ми його беремо теж багато, я люблю брати, дивіться, 150 гривень за кілограм, отакий обалденний. Він не мілкий, нічого. Дивіться, це з чешуєю чи без чешуї? Олександро, а це чешуєю чи без чешуї він йде? Я так знаю. Чешуєю трошки. Так, поверни, Костя, давай, Наташа, сюди. Получили ми сьогодні 20 ящиків рибки. Дивіться, значить строки у нас йдуть. Де вони, Костя? 6-7 розмірний ряд. До 21.03. Де 21.03? Ага, до 21.03. Став на землю, відкрий його. Дивіться, рибульки ми отримали 20 ящиків, просто на дворі для дощі, я не хотіла, щоб Костя її віснув, щоб це смокло, ви розумієте? Отри, покажу. Рибулечку, рибулечку от цвіточку. Дуже нічого. Як отримали? 150 кілограм. Морського коктейля. Теж є багато в нас. Потім оцеї креветки, оцеї ось, ми взяли багато, тому що вона дійсно класна. 500 гривень за кілограм. Так, Костіка, ми тільки хен отримали і все. Хен поцелу. Скумбріяда. Скумбріяда. А це ж таке? Це ж креветка. Яка? Отака? Так. Отакої креветочки. Значить так, морепродукти ми отримали, ви не забувайте, що в нас є море, морепродукти. 500 за кілограм, 250. Ну ця креветка взагалі, подивіться, Наташа, подивіться, вона просто неймовірно класна. Так, строки ми показали, рибульку показали. Це розмірний ряд 7 кілограм. Ого. Вона взагалі класна, яка вона здорова. Так, Костик, подивіться, рибулька. Ой, потримай, Костя, цю кришку. Ні, нормально, нормально. Дивіться, рибулька. Подивіться, ото взяла, знаєш, руки, маєш віж. Так, лапочка. Так, Олександр, Борисовна, іди сюди, дивіться. Ось такий кот. Розмірний ряд, диви, яка вона крупна, красивенька. Подиви на її глазки. Оці глазки ще не 40 днів її, вона свіжа-свіжа. Диви, вона говорить, здрасте, хорошого дня, прекрасного настрою. Спасіба, що не вивезли всю мені, тому що на дворі йде дощ. А ти, моя рідна, не намокла. Ти в ящичку, лягай. Ми зробимо ввечері філі. Давай, накривай кришечку, накривай. Сучка, може кому-то ліше будуть, міняємо на колбаску. Рибку на колбаску, я сухоласна. Так що, любочки, морепродукти, цілу тачку, Борисовна, ти мене вже показуєш. Оці морепродукти. Хек є, значить, скумбрія 170 гривень за кілограм. Робоче місце лишили рішення. Зайка, ми ушли. 0,98. 0,98, 4,93. 0,776. Олександровна, дивіться, щоб не украли. 0,776. І оцей весь товарчик. Ваші посилочки і весь цей товарчик поїде до вас.
Доброго вечора, Світулечка. Дуже дякую. Дякую за цю ось, за такий смаколик. Дуже, дуже вдячна. Я дуже полюбляю таранечко. Ікра взагалі тут бомба, ракета, як кажуть. Дуже, дуже дякую. Так, ну що, мої дорогенькі, ви мене просили, я знайшла Світулю, прийшла до неї. Так, не добрий день, хорошого дня, позитивного настрою, так, любимо, ви знаєте, якщо тут немає настрою, так, кульохвити мені вже. Дивіться, сідаєте на свою красиву попу, дуже красиву, піднімаєте дві свої обалденно красиві ножки, права ножка в порядку, ліва нога, все буде добре, по-другому як, мира, добра, здоров'я, любимо, і саме головне, мира, здоров'я. А оце все, угу, мої красоти. Ось так, бачите? Отаке буває, да? Да, отаке буває, да?